Новорічні свята вже на порозі, і українці завмерли в очікуванні рішення уряду щодо карантину на цей період. Влада поки що не називає остаточних дат, однак розглядає кілька сценаріїв локдауну. Спочатку розглядали карантин з другої декади грудня, якщо добовий приріст нових випадків коронавірусу перевищить 30 тисяч. Однак у Кабміні переконані, до кінця року медсистема справиться з навантаженням і локдауну не буде. Зараз ми можемо припустити, що жорсткого посилення карантинних обмежень до нового року не буде. Ми будемо аналізувати дані по кількості хворих, по заповненості ліжок, по забезпеченості лікарень. Але наразі ми розраховуємо пройти грудень з нині діючими карантинними обмеженнями. Ще один сценарій – локдаун тритижневий – з 2 по 21 січня, але без зупинки транспорту. Обмеження можуть ввести лише на кількість пасажирів. Що стосується саме роботи громадського транспорту, залізничного транспорту, тощо, авіатранспорту не буде припинятися, це важливо розуміти. Бути і міським ялинкам, однак знову ж таки з низкою табу. Як показало урядове опитування, це підтримують майже 60% мерів. А ось на новорічні концерти заборона повна. Важливо те, що це новорічні свята, у нас традиційно економіка в ці дні уповільнюється, всі вихідні ніхто не працює. Постраждають тільки ті галузі, ті сфери, які орієнтовані на розваги, на харчування і так далі. На підтримку бізнесу Рада прийняла законопроєкт про виплату компенсації. На 8 тисяч гривень одноразової допомоги можуть претендувати понад 1 мільйон українців. На це президент Зеленський пообіцяв 1,5 мільярда гривень з коронавірусного фонду. Три прості кроки – зайти в додаток «Діям», ввести короткі дані і номер банківської картки. Далі – перевірка даних і максимум через декілька днів 8 тисяч гривень приходять вам на картку. Локдаун – одна з причин відмови і від новорічного корпоративу. Люди не готові робити предоплату, і кафе у їхньому розумінні стали ковідно-небезпечними, кажуть в Українській ресторанній асоціації. Є опасіння, що да, дійсно закроють, тому предоплати, які там договоренності предварительні по корпоративам, наприклад, вони відміняються або переносяться. Люди підуть на корпоративи в тому випадку, якщо вони будуть впевнені, що з точки зору государства робота ресторанів розрішена. Тобто, во-первых, а во-вторых, з точки зору государства, значить, вона безпечна. У Всесвітній організації охорони здоров'я закликають країни не пом'якшувати карантин на новорічні свята, а людей просять утриматися від сімейних зібрань. Переконані, цьогоріч краще – віртуальне святкування і привітання онлайн. Ну, я думаю, що ці мероприятия будуть проводитися на свіжому повітрі, то тут немає ніякої проблеми. Закриття всього, ну, як-то, ну, іспортить навіть праздничне, настроєння. Пусть після праздника гуляють, ну, зараз не можна це робити. Сразу думай о родине, а потом о себе. Я считаю, что прям закрытие не сильно поможет. Здесь, наверное, зависит больше от каждого лично для себя. Валентина Мінаєва, Руслана Козиряцька, Ярослав Засоба, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».